В 2014 році ми зініціювали на території України створення того майданчика, тої інституції або тої платформи, яка би дала можливість зберігати і підтримувати зв'язок між тими, хто живе безпосередньо в анексованому Криму, ті, хто переїхали зараз сюди, зберігати, власне, цілісність культури, цілий пласт у всіх її проявах і виявах. І саме ми створили Кримський дім, знайшли приміщення, воно зараз є на колишній вулиці Суворова, забув, як вона зараз там називається, Суворова 9, це на Печерську. Кримський дім, де головою його є Ахтем Сейтаблаєв. Це велика робота насправді. Минулого року, наприклад, ми поновили список національного переліку нематеріальної культурної спадщини, внесли туди орнамент Орнєк, і цього року, буквально 2 тижні тому назад, ми цей орнамент подали і підготували номінаційне досьє в список ЮНЕСКО. Тобто це вперше взагалі в історії, і ви знаєте, що це і до цього ніколи не було при всій увазі. Ну, звучит оптимистично, а если говорить о практическом решении исполнения, это когда можно уже будет говорить о том, что этот орнамент будет в этом списку? Дивіться, зазвичай така процедура передбачає, що коли ми подаємо цього року, то цей орнамент буде розглядатися наступного року. Тобто в 2020 році цей елемент буде розглядатися сесією ЮНЕСКО для внесення його в список. Чтобы понять, что это значит, вот для простого нашего зрителя, который вот услышит, что Орнек будет в списке ЮНЕСКО. І що? Це означає те, що воно передбачає відповідальність за збереження цього на всі сторони, в тому числі і європейських фондів, які відслідковують процес збереження даного елементу, даного там орнаменту. Це дає можливість подаватися на різні гранти в підтримку, в тому числі фінансові, безперечно. Це дає можливість говорити про нього на міжнародному рівні, презентувати його за кордоном, себто мати можливість говорити про власне кримсько-татарську культуру.